Ще на початку квітня біля джерела мінеральної води Свалява була повністю захаращена територія. Тоді представники громадської організації «Сольва Прогрес» вирішили, що це місце треба довести до ладу. Перш за все взялися за роботи із ґрунтовими поверхневими водами. За ці три тижні була зроблена досить велика робота. Вивезли 5 машин сміття, здренували територію, відвели ґрунтові поверхневі води. Бачите, тут опорну стіночку зробили, і ті води ми звели до каналізаційної труби, яка йде під дорогою, яка була замулена, і тому не було відтоку тим стічним водам. Ми пробивали цю трубу таким дуже потужним компресором. Ну і, звичайно, щоб всім охочим набрати води було де тут сісти, помилуватися гарним місцем, територію облаштували якнайкраще. Спланували територію, посадили декоративні деревцята, поставили дві лавочки, наростили над джерелом трубу із антивандальним краником. Проте на цьому роботи не закінчуються. Але через пару днів тут буде ще доріжка від асфальту до бесідки, бачите, бесідка теж зроблена із металу. І всю територію ми огородимо або металевими, або бетонними стовпчиками, щоб машини не могли сюди заїжджати. Оскільки Закарпаття – край, де мінеральні води є одною з головних родзинок, то облаштування такого місця стане великим плюсом для розвитку туризму. Це старт по відновленню джерел Свалявщини, які з розвитком глобалізації були забуті і облагороджували тільки джерела, які приносили прибуток. Насправді кожне джерело приносить прибуток. Ця додана стає не депресивною, біля неї з'являються люди, да, починають дивитися, щоб не було сміття, да, тобто оживає. Відповідно, йдуть інші причинно-наслідкові дії. Дерева садяться, очищується зона, ну і, власне, ми формуємо новий маршрут, ну як звичайно. А як без цього? Це безпосередньо джерелами мінеральних вод, не просто мінеральними водами. Вода, яка б'є саме з цього джерела, дуже до смаки туристам та місцевим. І не меншого задоволення викликає те, що нарешті цю територію облагородили. Я не думаю, що настільки газована, природньо газована, дуже така хороша газована, да, і безпосередньо дуже добре з неї фрич із закарпатським вином вийде, я думаю, а влітку це взагалі супер. Було не обгороджено, бо поржавіла труба була, тепер поміняли, тепер добре, файно. Так раніше не було нич, бо було болото і сміття. Далі представники громадської організації «Сольва Прогрес» мають на меті облаштувати ще кілька джерел Свалявщини. У нас у плані буде відновлення слідуючого джерела або в Неліпіні, де був побудований перший курорт на Закарпатті в 1880 році. Теж є таке запущене джерело на Бистрому, звідки, власне, починається Свалява. Тож відтепер похід за мінеральними водами Свалявщини буде цікавим, якісним та здійснюватиметься у сучасних, облагороджених умовах.